Гори сміття за парадним фасадом. Мешканці будинку 68 нещодавно відремонтованої вулиці Шевченка скаржаться на бездіяльність комунальників. Нарікають, що їхній двір хтось використовує як сміттєзвалище, інші ж як автостоянку. Більше знають наші кореспонденти. Цю міжбудинкову територію не ремонтували десятки років, розповідають люди. Тож під час дощу яма на дорозі перетворюється на калюжі, додають проблем і забиті каналізаційні стоки. Однак до всього іншого вже майже місяць. Клопоту мешканцям завдає купа зрізаної деревини, яка поступово перетворюється на сміттєзвалище. Ніколи такого бруду не було, як зараз. По-перше, проїжджий двір, машин море стоїть. По 10-15 машин другий раз стоїть у дворі. Дітям неможливо вийти, да навіть дорослому ніде. Двір отам і зрили так, що за ногами береться це все, грязюка несе це все у квартиру. Ну, це неможливо таке. Діти пісочниця, вони тут он мусор на сіки нагребли нам. Спиляли оцю тополю. Ми писали, тому що тополя вже аварійна була, постійно вона он нахилилася, все. Спиляли, лишили сміття, нікому нічого не треба. Ну, а фактично ми ж платимо гроші. Це наша територія, нам рахували її, міряли, все. І ніхто нічого палець о палець не б'є. У міському департаменті комунального господарства проблеми не бачать. Визнають, техніка була несправною, тож роботу довелося зупинити. Однак спиляти дерево остаточно і вивезти сміття обіцяють уже в найближчі дні. На зрізання дерев проводиться тендер, які ми проводимо на початку року. Відповідно, компанія чи підприємство, яке виграє даний тендер, воно відповідно проводиться роботи. Ми не можемо собі, звичайно, є багато людей, багато є вишок по місту, але ми не маємо права наймати собі того, кого не хоче. Ми проводимо відповідні закупівлі. Зараз, на сьогоднішній день, дані роботи виконує наше прадзелене господарство. І їхні спеціалісти займаються зрізкою всіх дерев у місті. Що ж до ремонту міжбудинкових проїздів, то це загальноміська проблема, адже за роки незалежності питання взагалі не вирішувалось, констатують у департаменті. Місто в плані міжбудинкових проїздів надзвичайно запущене. А один міжбудинковий проїзд, якщо брати в середньому, по місту він коштує в середньому десь 400-500 тисяч один. А таких міжбудинкових проїздів, якщо так порахувати, які потребують ремонту, є десь 700-800. От якщо ми 700-800 помножимо на, ну, беремо 400 тисяч, ми можемо собі уявити, яка сума зараз необхідна на те, щоб всі міжбудинкові проїзди відремонтувати. Наразі ремонт міжбудинкових проїздів відбувається відповідно до затвердженого графіка. Наступного року до нього планують включити і виїзд з вулиці Шевченка на вулицю Мазепи. Є там потреба, власне, цей заїзд від світлофорного об'єкту і сюди відремонтувати капітально. В цьому році у нас капітальних призначення, думаю, що вже точно не додадуть, тому що вже і терміни відповідно, і час. Ну, наступного року ми спробуємо даний кусочок дороги відремонтувати капітально. Ми будемо пропонувати, щоб даний міжбудинковий був включений, тому що він там і видно з дороги з Мазепи так само. І плюс ми зараз оголошуємо тендер на капітальний ремонт вулиці Мазепи. Я думаю, що ми би комплексно, власне, і даний міжбудинковий проїзд так само захопили.